Такий вишуканий спосіб хустяни засвідчили своє благородство та чуйність, адресовані тим, хто найбільше цього потребує – дітям, які хворіють на рак. Відтак у Хусті відбувся другий зимовий благодійний бал. Мета сьогоднішнього нашого другого зимового благодійного балу – допомога онкохворим діткам, які стоять на обліку в онкодиспансері. Думаємо, що сьогоднішній бал стане знову ж таки початком нових добрих благодійних справ. Ініціатива проведення свята, вишуканості і краси у поєднанні з милосердям та доброчинністю традиційно належить хуським студентам. На мою думку, нам потрібно згуртовуватись навколо біди, яка може утворитись у кожного з нас для того, щоб її подолати і допомагати один одному. Багато людей прийшло, підтримують нас, вечір гарно проходить. Відрадно, що молодь підтримали. Так, численні партнери долучилися як до організації заходу, так і його проведення під гаслом «Для тебе зерня, для мене ціле життя». Студенти знову підійшли, наші міські студенти підійшли з цією пропозицією. Звісно, Хустська міська рада їх підтримала. Благодійність – це творіння добра. І дійсно, ми як міська рада завжди готові допомагати дітям у цих питаннях. Це вже, мабуть, традиція, хороша, добра традиція. Іменно проходить він у нас в комплексі, тому я дуже благодарна студентському комітету, всім ребятам, вони великі молодці. Благодаря таким людям, які зібралися сьогодні, ми можемо допомогти, дати надію діткам на те, що все-таки все буде добре. Серед дітей, які опинилися на шляху боротьби з онкозахворюванням, 7-річна Анюта Цьока із Сокирниці. У неї лікарі діагностували гостру лімфобластичну лейкемію. Такий же страшний діагноз у 11-річного Василька із села Забрідь Хуського району. Саме їм на лікування та реабілітацію й підуть зібрані на балу кошти. А те, що така допомога результативна, вже доведено минулого року. Тоді вдалося врятувати життя Антонінки Піпаш із Монастирця. Дівчинка і її мама прийшли нині подякувати. Ви допомогли нам пройти цей нелегкий шлях. Власне, благодійників на балу вистачало. Добровільні внески робили як перед початком балу, так і під час нього. І все це під мотиви інструментального квартету, soft music, ритми танцю елітівців та спів творчих особистостей. До глибини душі вразив присутній голос Олени Маринець та порадував виступ запального заслуженого артиста України Івана Пилипця. Заслужений тренер України, президент Закарпатського обласного осередку спортивного танцю України Владислава Костак на танцювальному майданчику провела й майстер-клас з вальсу. Далі відбувся конкурс на кращу танцювальну пару. Кожного прийняла чарівна музика саксофона у виконанні Григорія Чепури, лауреата призових премій всеукраїнських та міжнародних конкурсів. На вечорі провели аукціон картин. Творчі доробки місцевих художників спершу презентували у фойє, а потім їх продавали гостям з молотка. Я знаю, що обов'язково оті мрії збудуться наших прекрасних, чудових дітей. Кожен лот мав стартову ціну, після озвучення якої щедрість брала все у свої руки. До слова, виручені кошти за продаж полотен та речей гендмейду складали до скриньки допомоги. Ми придбали дві картини. Знаєте, це така акція, коли ти купляєш і знаєш, що ці гроші йдуть цілеспрямовано на доброчинність. Відбулися й традиційні гадання на Андрія, допоки підраховували пожертви. У кінці благочинного вечора оголосили зібрану суму. 70 150 євро. Ці кошти поступлять на рахунки нашого прекрасного Василька і на рахунок Анютки. Ми ці кошти ділимо на двох. Зрештою, онкохворі діти, яким присвячений бал, отримали і цінні подарунки від партнерів заходу.